Параграф 43. Чинники живої природи, угруповання організмів. Крім чинників неживої природи, кожний організм зазнає впливу інших організмів. Метелик живиться нектаром квітки, білка влаштовує домівку в дуплі дерева і жак полює на мишу. Це приклади зв'язків між організмами. Різноманітні впливи організмів один на одного дістали назву чинників живої природи. Як чинники живої природи впливають на організми, дія чинників живої природи спостерігається, коли дятел вишукує комах під корою дерева, щука полює карася, колорадський жук об'їдає листки картоплі. При цьому між організмами виникають різноманітні зв'язки. У наведених прикладах вони пов'язані з живленням або харчуванням, тож такі зв'язки між організмами дістали назву харчових зв'язків. Їх записують за допомогою стрілочок, наприклад, конюшина, заяць, вовк. Поїдання рослин тваринами теж приклад харчового зв'язку. Рослини не можуть утекти або сховатися від тварини, захиститися. Від поїдання тваринами рослинам допомагають колючки або речовини з неприємним запахом і смаком, які виділяє рослина чи отрута. Наприклад, жалка кропива отримала свою назву через розташовані на стеблі та листках жалкі-волоски. Вони допомагають рослині захищатися від поїдання тваринами. У цих волосках Міститься і така кислота, яка спричинює подразнення і висипи, а іноді навіть опіки на шкірі людини. Допомогти може прохолодний компрес, листок, подорожника або щавлю, а також обачливість при зустрічі з кропивою. Справжніми ворогами деяких тварин є хижаки і тварини, які на них полюють, вони мають різноманітні пристосування для захоплення здобичі. Пригадай, як виглядають тигри вовк. Наздоганяти жертви цим хижакам допомагають розвинені м'язи і витривалість, а гострими зубами, таких тями вони шматують здобич. Щоб уникнути зустрічі з хижаком, організми мають різні пристосування. Рухливі тварини можуть втекти від хижака, заховатися в укриття, а можуть замаскуватися, вдаючи із себе листочок чи гілочку. Так чинять багато комах. Маскування властиве і рибам, значна частина риб має темне забарвлення верхньої частини тіла і світле ніжної частини. Це допомагає їм захиститися від ворогів. Якщо хижак пропливає над рибою, він бачить темний колір, що зливається з водою глибинних шарів водойми. Якщо ж хижак опиняється під рибою, світла частина тіла риби видається за світлу поверхню верхніх шарів води. Зв'язки між організмами. Між організмами виникають різноманітні зв'язки. Пригадай дружбу шапенкових грибів з деякими деревами. На коренях рослин оселяються бульбачкові бактерії. Вони забезпечують її необхідними органічними речовинами, що містять нітроген. Рослина постачає цим мікроорганізмам різноманітні поживні речовини. Сойка живиться плодами горобини. Насіння разом з послідом сойки потрапляє на нові території, куди прилітає пташка. У розглянутих прикладах усі організми отримують користь від зв'язків, що виникають між ними. Таке співжиття організмів взаємовигідне. У живій природі існують випадки, коли тільки один організм отримує користь від зв'язку з іншим. Наприклад, співжиття гриба трутовика і дерева сприятливе тільки для гриба. А рослині воно тільки шкодить. У таких зв'язках гриб називають паразитом або паразитичним організмом, а дерево хазяїном. Негативно впливають блохи й воші, які оселяються на шкірі котів і собак і живляться їхньою кров'ю. Світлолюбні трави, які ростуть під ялиною, потерпають від затінку, але на дерево це зовсім не впливає. Реп'яхи чіпляючись до шерсті тварин, переносяться на нові місця зростання. Різноманітні комахи, оселяючись у гніздах, птахів і норах звірів, просто використовують їх як оселю. Господарям вони не завдають клопоту. Між вовком і лисицею, які полюють на зайця, виникає своєрідне змагання. Пощастить тому супернику, хто виявиться більш спостережливий, спритний, витривалий. Такими ж суперниками за їжу є щука і оконь. Чи можуть організми мешкати на одній території, не приносячи один одному користі і не завдаючи шкоді? Виявляється, можуть, наприклад, так співмешкають кріти заяць, козуля і білка, що називають угрупованням організмів. У природі організми не існують ізольовано один від одного. Так у лісі ростуть рослини, трави, кущі, дерева, мешкає багато тварин, є бактерії та гриби. Групи взаємопов'язаних між собою організмів, які живуть на певній ділянці місцевості, називають угрупованням. Рослині угруповання утворюють рослини певної місцевості, які взаємодіють між собою. Так, рослини угруповання лісу включають Дерева, кущі і трав'яністі рослини. Завдяки такій різноманітності ліс можна порівняти з кількаповерховим будинком, де кожен з поверхів утворюють певні рослини і населяють певні тварини. На кожному поверсі, що має назву ярус, різне освітлення, вологість і температура, а отже і різні мешканці. Верхній ярус лісу утворюють дерева: це переважно дуб, сосна, ялина. Граб, клен, липа, ясен, береза, осика. Поверхом нижче ростуть кущі ліщини, глоду, черемхи, бузини, терену, шипшини, вовчого лика та інші. Крони дерев, верхніх ярусів лісу і гілля кущів затуляють сонячне світло трав'янистим ростином, тому їх у лісі зазвичай небагато. Лісові трав'янисті рослини мають здебільшого широкі листки, як от конвалія, барвінок, плющ, суниці, орляк, косениця та інші. Це допомагає їм вбирати якомога більше сонячного світла в умовах постійного затінення. Найнижчий ярус лісу складається з мохів і лишайників, вони накопичують вологу і в такий спосіб впливають на рослини верхніх ярусів. Отже, ярусність є пристосуванням рослин лісу до мирного співіснування в умовах різного освітлення. У лісі мешкають дика свиня, ведмідь, лось, олень, вовк, лисиця, білка, куниця, козуля, заєць, іжак, миша, лісова, гадюка, різні птахи і комахи, дощові черв'яки і інші тварини. Між ними виникають різноманітні зв'язки. Як бачиш, тваринне угруповання лісу представлене різними організмами. Підсумки. Різноманітні впливи одних організмів на інші дістали назву чинників живої природи. Зв'язки, що виникають між організмами, можуть сприяти чи перешкоджати їхні життєдіяльності. Угрупованням називають групу організмів певної місцевості, які взаємодіють між собою з цією місцевістю. Вони мають різні пристосування до проживання на спільній території. СТОРІНКА ЕРУДИТА На шкірі носорогів і буйволів часто можна помітити маленьких чорненьких пташок. Це буйволові шпаки. Вони збирають комах, що дошкуляють тваринам, а, помітивши ворога криком, попереджують стадо і злітають. Таке співіснування взаємовигідне. Існують організми, для яких середовищем життя слугують інші організми. Так наші домашні улюбленці слугують хазяїнами для різних червів паразитів. Деякі з них можуть потрапити до організму людини, яка погладила цих тварин і спричинити небезпечні захворювання. Тому щоб запобігти зараженню, потрібно бути дуже обережними в поводженні з котами і собаками а після контакту з ними необхідно ретельно з милом мити руки.